Євромайдан остаточно перекреслив будь-які надії окремих політиків і окремих політичних сил, що Україна стане членом Митного Союзу. Розумієте, який сув відбувся в ментальності, в політиці, в геополітиці України? Пане Вадим, далі, я хочу... Зараз, ще. Тепер, що стосується Митного Союзу, я сказав. Тепер, що стосується Європейського Союзу. Для Європейського Союзу була несподіванка така масовість. Ну, і для багатьох. І в Україні, і для нас, і для влади. Очевидно, і для самих мітингувальників, і протестантів, учасників Майдану. Така масовість. Але це що означає? Що, по-перше, тепер Європейський Союз має розуміти, що він підписує угоду не тільки і не стільки з українськими політиками, з українською владою. Він має підписувати угоду з українським суспільством. Про це він має мати на увазі. По-друге, тепер ми, Україна, після того, як ми продемонстрували свою європейськість і перемогу європейської ідеї в Україні, можемо висунути до Європейського Союзу вимогу записати в угоді, яка буде, можливо, доопрацьовуватися, про перспективу членства України в Європейському Союзі. Ми довели, що ми можемо бути членами Європейського Союзу. А не тільки асоціантами, і не тільки нас тримати в придбанники, як Туреччину тримають на протязі 40-45 років. Ми можемо за 10-15 років стати членами Європейського Союзу, якщо пройдемо успішно євроасоціацію. То сьогодні з влади, або представник влади скаже, що він за Митний Союз, йому кінець. Це його життя в політиці закінчилося. Це не означає, що в Україні не буде політичних сил, там, маргінальних, які будуть виступати за Митний Союз. Хай виступають. А хай прибічники Європейського Союзу доводять, що Європейський Союз кращий. І не тільки на словах, але й на ділі. Це непогано. Тому головний, я ще раз сказав, головний результат Євромайдану вже досягнутий. Він закрив можливість реверсу в Митний Союз. Все, не буде Україна там. А це фактично закриває проєкт Путіна про back in USSR. Закривається. Ніякого Євразійського Союзу не буде. Все, ну, це зрозуміло. Це поразка Путіна. Влада піддалася під тиск Путіна, а народ не піддався. Народ проти Путіна. Український народ проти Путіна. Народ виграв.